Дві іномарки знищив вогонь. У Черкасах вночі загорілася «Шкода». Стовп диму з гаража побачили сусіди, які викликали фахівців. Утім, врятувати нажите не вдалося. Вогонь знищив покрівлю гаража та легковик у споруді. Друга машина пошкодилася в Умані. Там уночі загорівся «Мерседес». Сильний хлопок та сигналізацію почули тамтешні мешканці, які зателефонували у 101. Нині причини пожеж встановлює слідство, а господарі автівок підраховують збитки.